Із загиблим українським воїном Романом Присягою прощаються у Свято-Георгіївському храмі. В останню путь його прийшли провести рідні, побратими та друзі. Сусідка Романа Лідія Скибицька розповідає, знала його з дитинства. Він завжди приходив на допомогу, от якщо на защиту до дівчат. Був дуже активний, він просто не міг не піти воювати. В нього навіть позивний був Шумахер. Він завжди рвався вперед, завжди такий він бойовий був. Загинув військовий на Запорізькому напрямку минулого року за місяць до свого 45-річчя, каже сусідка. У воїна залишилися троє дітей. Дівчинка доросла вже, і син, і одна ще дівчинка маленька. Вони дуже любили його і дуже чекали. Він обіцяв синові приїхати на день народження в них майже в один день, в вересні місяці, але, на жаль, він вже загинув. Загинув минулому році в тому БТРі, він там був, не могли його достати звідти, довгий час був. Роман жив у Хмельницькому, приїздив у село Масівці, звідки родом бабуся з дідусем, розповідає товариш Олександр Венгер. Там і здружились. Каже, 10-річним Роман втікав, щоб піти працювати та допомогти батькам. Ще хлопчик був. Тітя Наташа, дядя Костя шукали його. Це в дитинстві було. Він хотів гроші заробити. Якраз тоді почалися базари. Ну, ось. І на місці не сидів. Поховали загиблого українського воїна Романа Присягу у Хмельницькому на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.